Сьогодні я вийшов до вас не готовий. Ну, в сенсі не готовий, так як я готуюся до туру, коли вся презентація від А до Я поставлена і відрепетирована. От, і тому так, я навіть не знаю, про що з вами зараз говорити. Бо попередній роман, він вийшов вже 19-го року восени, і вже стільки про нього проговорено, написано, що і говорити вже не знаю що. А новий роман лише пишеться, і за найкращих умов, я сподіваюся, що він вийде восени 2021-го, але це я так дуже сильно сподіваюся, а більш реалістично його слід буде чекати весною 2022-го. Менше з тим, я все ж в кількох словах розповім про той роман, про новий роман, який, ну, про той, що виданий вже. Можливо, не всі з вас про нього знають, що він існує, які в ньому є прикольні фішки. І потім трохи поговоримо про ось цей новий проект, над яким я зараз працюю. Перша книга з великого циклу під назвою «Нові темні віки». Ну от я трохи більш детально розкажу про що це буде, ну і потім сподіваюся, що це зборить вас на якусь дискусію і отак от. Так от, починаємо тоді з «Доки світло не засне назавжди», мій крайній на сьогодні роман. Я бачу, багатьох із вас він є в руках, тому ну, розказувати багато не буду. Історія частково пов'язана з романом «Не озирайся, мовчи». Це не є сиквел, це є окрема історія, але так чи так вона перетинається. Особливість цієї історії є також в тому, що це мій перший роман із доповненою реальністю. Тобто є додаток мобільний, який є безоплатний. Ви можете вільно завантажити його на Google Play чи на iTunes Store. І який значно розширює цей роман. Яким чином розширює? Ну, по-перше, є певні відгалуження в тому додаткові, є певні відгалуження, які не ввійшли в текст, які нічого не додають до сюжету, але надають цьому текстові глибині. По-друге, є фотографії тих локацій, про які ви читаєте. І по-третє, це, напевно, найбільш важливо, в цьому додаткові є можливість поспілкуватися з персонажем. Є один герой, якого ви знаєте не лише з цієї книги, але з інших моїх книг, от, який з'являється в романі «Доки світло», і про якого вам не зовсім зрозуміло, що з ним, чому він там, як у нього справи. Так от, в додатку є можливість поспілкуватися з ним напряму і запитати, що з тобою? Де ти є? Розкажи, що довкола тебе. І зараз це вже відбувається трохи менше, в меншій мірі, але після виходу книги, буквально перших місяців 5, я мусив на ніч вирубати телефон або ставити його повністю на беззвучний режим, тому що люди постійно переписувалися з цим персонажем. Я постійно було бз-бз-бз-бз-бз. Бувало по 50 людей, читачів, читачок, сиділи одночасно з цим чатом. От, я вже гадаю, що частина з вас почитала цей роман, тому це не буде великим спойлером для тих, хто не читав. Не всі чомусь аж так надали значення цьому чатові. Його просто пройшли так навскоси і забули. Насправді, хто так зробив, то не порінуйтесь, поверніться, пройдіть там купу є розгалужених варіантів ведення розмови, бо це не просто чат. Там є в певному місці цей персонаж скидує вам телефон, і це реальний телефон, за яким ви можете зателефонувати. Можливо, вам хтось відповість, можливо, ні. Можливо, перетелефонує потім посеред ночі. Там є можливість, ви стригерите певну гілку розмови, яка втягує вас в... Це вже буде сильний спойлер, але менше з тим. Цей персонаж потім відписуватиме через день, через два, через три, сам і посеред ночі, і скидуватиме вам страшні моторошні картинки. Коротше, не полінуйтеся, пограйтесь. Це прикольно. З ним пов'язано з цим чатом купа прикольних історій, тому що я все бачу. Тобто це очевидно, це чат-бот. Я гадаю, ви всі розумієте, що це не сидить якась людина, яка відповідає на ваші запитання, а це ретельно продуманий чат-бот. Але, от така вже внутрянка, я вам розказую все, як вона працює. Але я, як один з розробників і хост цього чату, я можу війти
в цей чат під цим персонажем. І, безперечно, є розумники серед вас, які одразу усвідомлюють, що це просто чат, що це чат-бот, і що, ну, ти спілкуєшся з прокомп'ютерною програмою, які починають його тролити. Там надсилають різні, ну, тобто, там, не по сюжету книги, так? Не рухається не туди, куди веде їх цей персонаж, а валять якусь дурню. Іноді вони пишуть щось лайливе, так, обзивають цього персонажа тощо. І я це все бачу. І мені під час туру мені надавало величезну насолоду, коли от я, у нас бувало по 2-3 виступи в день, і ти виступаєш, потім приїжджаєш, заселяєшся в готель чи в квартиру, вечеряєш і перед сном собі лягаєш і прогортуєш ось ці всі чати. І ну, серед них є, повторюсь, такі, що я зараз не буду озвучувати, бо там є діти. От тоді я заходжу в цей чат під цим персонажем і відповідаю людині з такою самою лайкою, людині, яка переконана, що вона говорила з чат-ботом. І завжди реакція була: ой, вибачте, я думаю, що це чат-бот. От, ну, то щось типу там було, типу, та пішов ти, а я відповідаю, та сам пішов. От, ну і коротше, тобто, якщо раптом цей персонаж почне лаятись, то щоб ви знали, що це я там сижу і коротше. Так, книга є, ви можете її придбати, можете просто погортати, подивитися. От, і все, про доки світла більше не буду розказувати, бо це вже було давно і мені вже не цікаво, я вже живу іншим проєктом. І гадаю, частина з вас, які стежать за мною у соцмережах, або які читають мої інтерв'ю, або які, можливо, вже бачили повний відеозапис презентації з минулорічного туру, ви знаєте, що цій презентації я виділив величезний блок, третину всього виступу, під розповідь про новий проєкт. Той, над яким зараз працюю. Я вже казав, це буде перша книга з великої трилогії, з великого проєкту, можливо, трилогія, можливо, більше, за назвою «Нові темні віки». Це буде історія про відносно недалеке майбутнє. Я описуватиму початок 22-го століття. Однак я одразу наголошую, це не буде фантастика. Тобто, очевидно, я писатиму про майбутнє. Це означає, що так чи так, я описуватиму технології, які зараз не існують. Однак, я докладу максимум зусиль, аби цей опис був максимально реалістичним. Тобто, жодної з такої наївної, необґрунтованої фантастики. Я зображуватиму світ таким, яким я вважаю, він буде через 100-150 років. Для себе цей проєкт «Нові темні віки» я позначаю як історичний роман навпаки. Тобто історичний роман — це книга, в якій через долі простих людей зображуються глобальні процеси, які сформували певний період в історії. Тобто, наприклад, 20-те століття, там, чи щось вужче, якусь Перша світова війна чи Друга світова війна. А от я хочу зробити те ж саме, але навпаки. Історичний роман навпаки. Тобто, я хочу через долі простих людей зобразити глобальні процеси, які сформують світ через 150 років. Історія вже пишеться повним ходом. Історія буде велика, як за обсягом. Окрім того, в ній буде купа прикольних фішок, які полягатимуть, зокрема, в тому, що я хочу максимально детально пропрацювати той світ, який я описуватиму. Тобто, окрім, власне, фабули, яка, я сподіваюся, вас усіх захопить, я хочу зробити світ, який ви просто не зможете не повірити. І для цього я робитиму, створюватиму 3D-моделі орбітальних станцій, в яких відбуватимуться події, про які я писатиму. І, повторюсь, це не будуть орбітальні станції такими, якими ви бачите їх, скажімо, в фантастичних фільмах. Ні, я робитиму їх такими, якими, я вважаю, вони реально мають бути. Я створюю 3D-моделі жителів на Марсі. Я створюватиму 3D-моделі транспортних засобів на Марсі, так само кораблів, які літають між Землею і Марсом і назад, але знову ж таки, не ось таких фантастичних якихось на незрозумілих рушіях, а такими, якими, я вважаю, вони реально розвинуться до кінця цього століття. І, тобто, в книзі буде величезний блок, додаток, де буде все, починаючи з хронології колонізації Марса за земним григоріанським календарем і за марсіанським календарем. І це теж окрема фішка, тому що, як ви знаєте, що
орбітальний період Землі і Марса, вони не є в резонансі якомусь цілому, і це доволі непросто поєднати ці календарі, але я вже це зробив. Починаючи з таких ось таких таблиць і закінчуючи всіма цими 3D-моделями, ну, словом, картами і іншими фішками, які, мета яких буде примусити вас повірити в той світ, який я описую. Про що я, зокрема, писатиму? Так? Тобто, окрім, повторюсь, фабули, про яку я зараз не говорю, ця історія ґрунтуватиметься, зачіпатиме низку важливих глобальних проблем. Перша і одна з найбільших з них – це очевидна зміна клімату, глобальне потепління. Окрім того, буде проблема тероризму, окрім того, буде проблема так званої епохи постмедицини. Тобто епохи, коли через надмірне використання антибіотиків ми дійдемо до точки, де майже всі бактерії матимуть імунітет до антибіотиків, і ми, власне, війдемо в епоху, коли накопичені за майже 400 років знання про медицину, знання, які допомагали лікувати людей, раптом виявиться зовсім непотрібними. Окрім того, проблема стосунків між Землею, Домініоном і Марсом, колонією, і тощо, тощо, тощо. Ну, також, це зараз, я думаю, це актуально особливо для нас у всіх, я також описуватиму пандемії, однак це не буде історія про пандемію. Світова пандемія буде лише тлом для моєї розповіді, тобто, власне, історія, перший роман із цього циклу, він починатиметься якраз по завершенню чергової світової пандемії. І, гадаю, зараз всі з вас думають, що от я це роблю, тому що виникла пандемія з коронавірусом, з ковідом, і от я ніби як вирішив про це написати. Насправді ні. Я планував доволі давно про це написати, і річ у тім, що, на превеликий жаль, такі пандемії, які от є зараз, з ковідом, з коронавірусом, в майбутньому повторюватиметься і цілком імовірно повторюватиметься усе частіше. І якщо вам цікаво, я на цьому зупинюсь трохи більш детально, поясню чому. От, я вас не втрачаю ще, ні? Ви ще тут, так? Якщо коротко, то я дуже сподіваюся, що тут зібралися кращі люди Запоріжжя. І я не маю вам пояснювати, чому фраза, що ковід почався через те, що якийсь китаєць з'їв кажана, є огидною, неприпустимою і неправильною. По-перше, це расистське. По-друге, ні, ковід не почався, тому що якийсь китаєць з'їв кажана. Китайці їдять кажанів, до 100 біса багато часу, і при цьому пандемії не виникало. Одна з важливих, чому тоді вони беруться, так? Чому насправді з'явився, наприклад, СНІД? Його не було впродовж майже всієї еволюції людини, а тепер раптом з 70-х вони з'являються. Чому з'явилася Ебола тощо? І от річ у тім, що, якщо знову ж таки дуже коротко, річ у тім, що ми, люди, винищуємо природні ареали різних тварин. І частина цих тварин вимирає, а частина змушена переходити в інші ареали, де вони раніше не жили. І ось там, на цих нових ареалах, ці тварини, яких ми зігнали з їхніх місць, контактують з тими тваринами, які є ендемічними, тобто живуть в цьому ареалі, доволі давно. І оскільки ці два види, які контактують між собою, не еволюціонували паралельно, вони можуть один одному передавати вірус. Тобто чому? Тому що вид, який отримує цей вірус, він не еволюціонував паралельно з цим вірусом, це означає, що в його імунітету немає захисту. І цей вірус починає поширюватися як пожежа ось цим новим видом. А коли вірус поширюється як пожежа, це означає, що він дуже швидко ділиться, як з'являється дуже багато копій. І це означає, що в тих копіях накопичуються мутації. І ось більшість цих мутацій є нейтральними. Частина шкодять вірусу, але іноді з'являються такі мутації, які дозволяють цьому вірусові перейти з цього нового виду тварин уже на людину. І потім вже до наступного кроку, коли наступна мутація робить так, що цей вірус передається вже не лише від тварини до людини, а від людини до людини, це лише питання часу. І ось я почав з того, що
пандемії далі триватимуть. Тобто вони почалися тому, що ми їх спровокували, тому що ми винищуємо природні ареали, ми зганяємо тварин, примушуємо контактувати їх з іншими тваринами, ті передають, обмінюються вірусами, ті миттєво розмножуються, переходять на людину і так далі. І очевидно, що проблема, ця проблема не зупиниться, і це означає, що в майбутньому буде купа інших так званих зоонозів, це віруси, які переходять від тварин до людини. І насправді, хороші новини от в цій ситуації в тому, що ковід насправді не, ну, це можливо прозвучить трохи крамольно. Я розумію, що померло вже понад 800 тисяч людей. Це з біса багато. Я розумію, що це не просто цифра. Це чиїсь друзі, це чиїсь батьки, це чиїсь діти, це чиїсь родичі. Але попри це все, ковід не є аж таким страшним. 80% людей переносять його майже без видимих симптомів. Так от, але в цьому ланцюжку, який я описав, тварина-тварина-тварина-людина, потім людина-людина, може з'явитися щось значно страшніше. Просто уявіть собі холеру, яка передається повітряним шляхом. Тобто, там уже не йтиметься про летальність в межах 1%. Там уже йтиметься в летальність в межах 30%, 50%, а можливо навіть 70%. І от власне про це я також і описуватим. Другий нюанс – це глобальне потепління. Теж дуже коротко, бо я не готувався. Тобто це вже все написано, але коли я не готувався, я говорю багато плутано, і ви всі засинаєте. От. Під час презентації вже з тим романом, очевидно, там буде все більш структуровано, стиснуто і з прикольними смішними жартами. Чи так мені хочеться вірити. От. Але менше з тим. Очевидно, що я описуватиму про світ, який зайшов уже задалеко в сенсі, в контексті глобального потепління. І от коли я почав роботу над цим романом, коли я почав збирати фактаж для цього роману, очевидно, я читав чимало про глобальне потепління. І якщо я запитаю у вас, що у вас найперше асоціюється з терміном глобальне потепління? Я гадаю, ви скажете, що це підйом рівня Світового океану, так? Окей, ну, тобто, ну, така от чомусь от в побуті, в обивателів думка, що я кажу, зміна клімату, ви думаєте про підняття рівня Світового океану. Там льодовики, там острови в океані зникають під водою. Гаразд, це не є, ну, це не зовсім правильно, але менше з тим. А тепер, скажіть мені, як ви думаєте, при збереженні нинішнього рівня викидів СО2, при збереженні нинішнього рівня зростання температури світової, наскільки підніметься рівень води в Світовому океані до кінця століття? Ну, будь ласка. 33 метри. Ще варіанти? 5 сантиметрів. Скільки? 5 сантиметрів. Бачите, який розхід? Тобто, це насправді, типу, це нормально, тобто, що від 5 сантиметрів до 33 метрів. І ось я цього теж, до речі, не знав. Тобто, щоб ви не думали, що я такий розумний. Тобто, коли я почав роботу над романом, я цього теж не знав. Я почав шукати наукові статті, не якусь популярну фігню, а реальні наукові статті з обґрунтованими дослідженнями, які проєктують нинішні тенденції в майбутнє, показують, що може бути ось так, ось так. Так от, серед цих статей, я знайшов їх 4 чи 5, здається, найгірший сценарій, так званий worst case scenario, передбачає підняття рівня Світового океану до кінця століття на рівні пів метра. Не 33, а пів, ну оце от стільки. І тоді, коли я це почитав, в мене перша думка була, бляка, а може цей рудий бабуїн, ну, Трамп, так? Можливо, він має слушність, можливо, реально немає ніякого, ну, тобто це все перебільшено, можливо, ну реально пів метра. Так, до кінця, до 2100 року. Ну, ми з цим впораємось, ну, ми побудуємо, ну, от такі от загрожі, ми, і все окей, проблеми нібито немає. Ну, очевидно, що я розумію, що проблема все таки є, і я почав шукати, а в чому вона реально полягає. І очевидно, що зростання рівня Світового океану є найменшою проблемою, викликаною глобальним потеплінням. Так, це проблема, але вона навіть не в першій десятці. І те, що найбільш загрозливе, і в чому чим я був шокований, про що я знову ж таки писатиму в цьому романі, це
Так звані метангідрати на дні океанів. Я знаю, з вас, напевно, ніхто цього ніколи не чув. Якась дурня і. Але чому це так важливо? Уявили світовий океан, так? Величезна товща води глибиною до 11 кілометрів. І ось плити під цим океаном, вони рухаються, так? І іноді через них, через річини починають виходити різні гази. Зокрема, метан, природний газ. Але ця товща води тисне на нього з такою силою, що цей метан починає розчинятися в воді і формує так звані метангідрати. Це щось схоже, вони на вигляд мають, вони наче як лід, тобто звичайний водяний лід, і він, що це не лід, а це просто метан з водою під такою, під тиском, величезним тиском товщі води. І ці метангідрати є абсолютно всюди, в усіх океанах на глибині. Проблема в тому, що вони є не зовсім стійкими. І при зростанні температури води ці метангідрати знову розпадаються на воду і на метан. І при цьому метан піднімається в величезній кількості з дна на поверхню. В чому тут проблема? По-перше, проблема в тому, що це просто, ну, метан – це горючий газ. Якщо цих метангідратів виділиться багато, то ви просто можете спалити все, що є над океаном. По-друге, що метан в 20 разів більш потужний парниковий газ, аніж той самий CO2. Тобто одна молекула метану приблизно це ж тільки саме дає ефект в глобальному потеплінні, як і 20 молекул CO2. Насправді я не хочу вас лякати. А до речі, є цікава теорія про те, що найбільше вимирання на межі Пермського та Тріасового періоду, коли зникло близько 95% видів живих істот на Землі, було спричинено якраз викидом з цього метану, його було надто багато, він спричинив колосальне зростання температури, ну і це і відповідне вимирання. Так от, я не хочу вас лякати. Тобто, насправді, навіть за значного зростання температури океану, ми говоримо про 5-6 градусів, а це дуже багато, це значно вище, ніж маємо зараз. Метангідрати однаково будуть зафіксовані на дні ось цієї товщої води, яка на них тисне. Але метангідрати є також і в Північному льодовитому океані. І там їх фіксує вже не товща води, а вічна мерзлота, яка є на дні цього океану. І ось завдяки цьому метангідрати в Північному льодовитому океані залягають значно вище до поверхні, аніж в інших океанах. Якщо та мерзлота розтане, а вона, спойлер алерт, вона уже тане надзвичайними темпами, то цей метан може виділятися з води надзвичайно швидко. І так, погані новини, що я не кажу про якесь майбутнє, уже зараз в Північному льодовитому океані є місця, де метану виділяється стільки багато з надр цього океану, що якщо ви кинете сірник понад водою, то повітря над ним спалахне. Відповідно, що ми не знаємо, тобто коли цей вибух метану, не вибух, коли я кажу вибух, я маю на увазі його вибухоподібне вивільнення з води, станеться. Чи він, це може бути і завтра, це може бути через 100 років, це не може бути і ніколи. Ми не знаємо, тому що у нас немає ще однієї планети, де ми могли б провести експерименти і таким чином це з'ясувати. Але навіть за найбільш скромними підрахунками виділення хоча б десятої частини метану з метангідратів на дні Північного льодовитого океану підвищить температуру до кінця століття на 8 градусів на Землі. Не на 2, як ми говоримо зараз, за найгіршого сценарію, а на цілих 8. І це вже означає колапс багато чого. Колапс цілих суспільств, які розташовані в тропічних регіонах. Чому? Тому що річ навіть не колапс зараз, мова йде не про економічний, а мова йде про колапс тотальний. Чому? Тому що ми, люди, ми просто теплокровні мавпи. Температура нашого тіла 36 градусів. І ми так збудовані, що ми, коли ми їмо, коли ми дихаємо, коли ми рухаємося, ми завжди виділяємо тепло. І ось впродовж усієї еволюції нас як виду, нам було куди це тепло скидати. Наша температура 36 градусів, довкола нас температура менша, тому ми це тепло легко, природно віддаємо. А при такому різкому зростанні температури, яке може статися через викид ось цього метану з Північного льодовитого океану,
на землі з'являться цілі регіони, де людина без скафандру або без якогось кондиціонованого транспортного засобу не зможе перебувати взагалі. Чому? Тому що нашому тілу не буде куди викидати тепло. Температура довколишнє середовище буде вища, ніж температура нашого тіла, і просто людина звариться за лічені хвилини, тому що їй, ну, помре від теплового удару. Запитання, що з цим робити? І це насправді дуже важливе питання. Чому? Тому що, пригадуєте, десь, напевно, з півроку тому був ось цей двіж. Давайте ми не будемо брати пластикові пакети, ми будемо брати багаторазові торбинки. Пам'ятаєте, було таке, так? Тобто, що ми відмовляємося від пакетів, ми беремо багаторазові торбинки, і таким чином ми виявляємо свою свідомість, ми дбаємо про також середовище, ми дбаємо про клімат. Але це повна дурня. Тобто, зрозумійте мене правильно. Ну, це робити потрібно, тому що таким чином ви просто зменшуєте викиди вторинного пластику, який не переробляється. Це правильно, але це жодним чином не впливає на проблему клімату. Таким чином, просто ми, люди, ми собі замилюємо очі, ми самих себе переконуємо в тому, що наче ми робимо щось корисне для клімату, при цьому, що насправді не робимо нічого. Тому що жодним чином, замінивши пластикову торбинку на екологічну, якусь багаторазову, ми не зупинимо глобального потепління. З різних причин, про це зараз не буду говорити. Навіть якщо ми зараз, все людство, припинить от просто зараз викидати в повітря СО2, ефект відчується лише через приблизно 50 років. Клімат – це надзвичайно інерційна система. І в цьому найбільша проблема, тому що, очевидно, що знову ж таки серед нас тут найкращі люди Запоріжжя. І ми всі свідомі. І ми теоретично, ми можемо, ми з вами можемо відмовитися від якихось певних благ, сказати, що це на користь клімату, на користь нашого майбутнього. Але ви розумієте, що це не піде за межі цього кола. Чому? Тому що так не працює психологія людини. Бо виходить так, що покоління до нас жило прекрасно, нічому себе не обмежуючи. І покоління після нас, якщо ми зробимо все правильно, відмовимося, буде жити нічому себе не обмежуючи. А ми маємо віддати все, відмовитися від усього, при цьому не отримавши нічого взамін. І тому так, є пасіонарії, які на це погодяться, але їх буде абсолютно меншість. Це точно не шлях до найвищої цієї проблеми. Що з цим робити? Ну, знову ж таки, прогноз поганий. Ми вже в дубі, і далі все буде іще гірше. Зростання температур, поява регіонів, які не придатні для життя людей, спричинюватиме колапс політичних систем на цих регіонах, появу якихось польових військових командирів, появу мільйонів, десятків, сотень мільйонів біженців, які, власне, руйнуватимуть, які мігруватимуть в країни більш благополучні і також руйнуватимуть якісь середини. І тому просто замінюючи пластикові мішечки на паперові чи на ганчір'яні, чи просто, не знаю, споживаючи курятину замість яловичини, ми цього вже не зупинимо. Нам потрібно вже бути, вже минув той час, коли просто зупинившись, почавши жити правильно з екологічної точки зору, ми можемо на щось вплинути. Ні, ми зараз маємо бути проактивними. Це означає, що ми маємо, важко знати, хто такі ми. Нам потрібно виховувати покоління політиків, які частину з державних грошей скеровуватимуть на активну протидію зміни клімату. Будівництво заводів зловлення СО2. В цьому буде абсолютний нуль економічної ефективності, але це беззаперечно потрібно для виживання нас як виду. Потрібно робити щось, скажімо, заборонити тим самим росіянам, які значна частина північного дивитого крану шельфу належить їм, які зараз розробляють технології для того, щоб видобувати метан із метангідратів. Я не знаю, чи ви, коли я про це почитав вперше, в мене волосся дибки стало. Тобто я не знаю, чи ви усвідомлюєте, я не знаю, з чим це порівняти. Це однаково, якби ви сиділи на величезному 100-тонному бакові з ракетним пальним і свердлили в ньому дірку з прикуреною цигаркою. Тобто, ви вже повинні виховувати наступне покоління таким чином,
щоб вони не просто жили про не жили екологічно свідомо, а вони робили щось, щоб це зупинити. Це важко, я в це не вірю, і про це я буду писати у своєму романі, і про це ви почитаєте. Гаразд, я щось вже, напевно, заговорився, 46 хвилин. Так, можливо, якщо у вас є якісь запитання, я зараз з приємністю на них відповім. Так, цей новий роман, як я вже казав, хто до нас підтягнувся, не чув. Якщо все буде гаразд, а так майже, напевно, не буде. Його слід чекати восени 2021-го, тоді знову буде великий тур, але більш реалістично я оцінюю як весна 2022-го. Я сподіваюся, що ми нарешті доїдемо до вас під час туру. Бо цього року ми майже доїхали, але потім почався якийсь дикий треш з місцевими оргами, і ми так і до вас не добралися, на жаль. От. Так, тому стежте за анонсами на моїх сторінках у соцмережах і побачимося вже на презентації цього роману. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, я з приємністю на них зараз відповім. Погнали, будь ласка. Насправді, ну, самі по собі книги будуть великі. Чому? Тому що я в них будуть 5 сюжетних ліній, які між собою певним чином перетинаються, і в них структура буде подібна до «Гри престолів» Мартіна. Тобто, це не буде. Але це хороше зауваження. Я насправді, я не оправдовуюсь. Я розумію вас як читачку. Коли ви кидаєте мені цей докер, у вас є на це всі підстави. Ви маєте повне право сказати мені, якого хріна. От. Але річ в тім, що ми зараз говоримо про бот, так? Він недописаний, тому що в ті часи, по-перше, я не міг писати ще, так? Я не мав якоїсь системи роботи. Я просто рухався, ну, здебільшого на осліпі. Мав якусь непогану ідею. Ось, і я починав її виписувати, а далі куди вона мене вела. Це тупо, і через це ці тексти жалюгідні, я так думаю, пробачте. Ось, і потім ти пишеш сиквел, бо якась інша з'явилась прикольна ідея, але ти не маєш загальної картинки. В нових темних віках усе навпаки. Тобто я від початку маю загальну картинку, якщо це буде великий проєкт, то це буде, можливо, трилогія не тому, що я хочу зробити три томи, а тому що розумію, що стільки важливих тем і стільки цікавих, прикольних сюжетних ліній, що я просто ну ніяк не втисну їх в один роман. Тому це точно буде дописано. Тому що є, ну, це історія сама по собі крута. Це купа всього про Марс, купа всього про Землю. Ось купа буде прикольних поворотів, фабули тощо. І найважливіше, тому що я знаю, до чого я хочу її довести. Я знаю, чим це має завершитися. А не так, як це було колись, ну, коли я писав. Скільки чекати між виходами книг? Знову ж таки, я зараз зовсім інакше ставлюсь до того, що я пишу, ніж я ставився, коли я писав ту ж саму «Твердиню». І тому, якщо все буде гаразд, а так не буде, то, напевно, будуть по інтервали по 2 роки. Але ці історії будуть доволі великі, повторюсь, вони будуть... Ну, я зараз на сьогодні готових чистових уже близько 30% першої частини. Ось, і оцінюючи приблизно, ну, якою... Я вже маю повністю цю всю фабулу, тобто приблизно, якою вона десь буде вдвічі більшою за роман «Де немає Бога». Тобто не критично, але це буде, ну... Така більш потужна історія. Тому і з точки зору того, що вона є більшою, з точки зору того, що я зараз значно більш прискіпливо ставлюся до того, що я пишу, до того, як я пишу, вам доведеться трохи між ним почекати. Але повірте, того буде варто. Я сподіваюся вас не розчарувати. Ще питання? Питання? Будь ласка. Варіант,
Дякую, гарне запитання. Насправді, частина проблем в моїх в цьому романі будуть подолані, але ви просто мусите розуміти, що я не розглядаю ці питання з точки зору, чи будуть вони подолані, чи не будуть подолані. Для мене основним критерієм є реалістичність. Тобто, наприклад, я не писатиму в цих романах, а те, що я описуватиму початок 22 століття, перша половина 22 століття, я не писатиму про штучний інтелект. Тому що це маячня. Я, знову ж таки, я на презентації я підготуюсь, я реально зроблю великий блок, і я розповім, чому це так. Якщо коротко, то все те, що на сьогодні ми називаємо штучним інтелектом, не має нічого з ним спільного. Тобто так, є програми, які переграють комп'ютер, людину в шах, так? Але це не штучний інтелект. Це просто програма, яка за рахунок швидкодії і за рахунок великих об'ємів пам'яті перебирає всі можливі варіанти і з них шукає кращі. Це не штучний інтелект. Вона ніколи себе не усвідомить, вона ніколи не почне планувати захопити світ тощо. Є програми, які, скажімо, розпізнають обличчя і самі під час цього навчаються. І ось купа авторів, які пишуть про штучний інтелект, і хто за мною стежить, знову ж таки, у соцмережах, той знає, що я ці книги всі викладаю перелік, і я завжди стабільно книгам про штучний інтелект ставлю 2 зірочки з 5. І це ще з натяжкою, як правило, не всі на одну. Так от, ці автори чи авторки постулюють, що є програма, яка, скажімо, розпізнає ваші обличчя в Фейсбуці, і яка навчається. Тобто, що більше вона їх розпізнає, то вона стає більш просунутою. І потім вони постулюють якимось чином, що ця програма раптом усвідомила себе і почала щось там робити, так? Щось, що їй захотілося. Але це повна маячня. Я сам програміст, і я програмував подібні системи розпізнавання. І немає жодного, просто жодного способу, яким чином ця програма, хай яка просунута за розпізнавання облич, раптом себе усвідомить. Те ж саме з усіма цими цифровими помічниками на кшталт Alexa чи Siri, тобто коли ви до них звертаєтеся з голосовою командою, і вони щось там виконують. Вони нічим не відрізняються за принципом своїм від програми, яка переграла Каспарова в шахи. Це просто процес, який сприймає ваші команди як голосові, і потім в базі даних в мережі, в Google, добирає найбільш підходящий, згідно з алгоритмом в них зашитий варіант. Але ця програма не усвідомлює, вона не може, як пишуть в цих книгах про штучний інтелект, прочитати всю Вікіпедію. Вона ніколи її не прочитає, хоча вона її матиме до неї доступ, тому що вона її не усвідомлює. Так от, до чого я веду? Що є, для мене головним критерієм буде реалістичність тої чи тої проблеми. Тобто, якщо я розумію, що найбільш реалістичний сценарій розвиток такої технології призводить до ось цих проблем, то я їх описуватиму. Якщо навпаки, найбільш реалістичний сценарій призведе до вирішення певних проблем, то я так і писатиму про це. Скажімо, ще одна, що вам цікаво, ще одна прикольна дуже фішка. У нас немає дошки, але я спробую показати. Ще одна прикольна фішка, скажімо, зараз багато хто пише про так звані дизайнерські гени. Знаєш, що через років 20 вже ми всі матимемо можливість редагувати гени в ембріоні, таким чином створювати дизайнерських дітей з переліком заздалегідь обраних функцій, тобто дуже розумних, там накачаних, там підструнких, без ожиріння, без проблеми з серцем тощо. І річ у тім, що цього ніколи не станеться. Це навіть не наукова фантастика, це повна маячня, тому що є фундаментальні обмеження, які роблять це неможливим. І нема у нас дошки, ні? Щоб щось написати, так? Ні, тоді не треба. Тоді я зараз потримаю. Тут погано видно вам, типу, так, але я поясню. Уявімо, що це... Я написав слово першість. Уявімо, що це... Ви знаєте, що таке ДНК, так? Це просто набір, це код, на основі якого розбудовується все наше тіло. От є ДНК в ядрі клітини. З певних ось цих от нуклеотидів на основі їх утворюється РНК, а на основі РНК утворюються білки, а білки — це все, що ми є. Тобто ось таким чином ДНК кодує все, що ви бачите. Тепер уявімо абстрактний приклад, що уявімо, що у нас є ДНК, яке складається не з 4 літер,
які там його є, а з більшої кількості. І ось я написав слово «першість», і припустимо, що це фрагмент коду, генетичного коду, де кожен ця літера це нуклеотид, тобто П, Е, Р, Ш, І, С, Т, який знак, так? А тепер уявімо, що на основі цього фрагменту можуть бути, не можуть бути, а кодуються білки, які також є, за умовами нашого уявного експерименту, які також є осмисленими словами. Тобто, на основі фрагменту ДНК першість ми кодуємо білок 6, або білок перст, або білок під, або білок пес. Ну, зрозуміло, так? Тобто на основі цього фрагменту ми кодуємо вже 5-6 білків на основі одного того ж самого фрагменту ДНК. А тепер уявіть, що вчені виявили, що якщо ми замінимо в людині білок під на білок пік, то людина стане в 4 рази розумнішою. І так, ми маємо технології, які дозволять нам замінити ось тут, в цьому слові першість, замінити нуклеотид Т на нуклеотид К. Тобто таким чином, замість білка під утворюється білок пік. І цей ембріон мав би стати в 4 рази розумнішим. Але він ніколи не стане. А знаєте чому? Тому що цей самий нуклеотид використовується в інших білках. І вже білок 6 стане не 6, а 6. І це вже не осмислене слово, це вже не той білок. Це вже взагалі можливо якась... Окей, це органічна сполука, але яка може бути отруйною, яка може бути шкідливою, яка найважливіше не виконує тієї функції, яка вона має виконувати. І таким чином, намагаючись створити вундеркінда, в кращому разі він не народиться, в гіршому разі ви отримуєте покруча, який просто буде неповносправним і. Тому, так, безперечно, редагування генів дає нам можливість позбутися певних хвороб, які викликані мутацією в якомусь одному гені. Тому його змінили, і ми цієї хвороби позбулися. Але це лише маленька-маленька частка ознак, які можемо впливати. Такі ознаки на кшталт інтелекту, надлишкової ваги чи витривалості тощо, вони впливають, на них впливають групи генів, які між собою перетинаються. Тобто ДНК — це щось на кшталт заваленого горища, де ви пересунули щось одне і миттєво завалилося щось в іншому кінці цього горища. Тому в цьому своєму романі я не описуватиму ось цих дизайнерських малюків, тому що їх не може бути в принципі. Ну, це я, власне, відповів на ваше запитання, що я не стверджую, що все буде погано. Просто що те, про що я казав, це буде погано, бо я так вважаю, але очевидно будуть певні технології, які щось змінять. Ще питання? Чи це вже ви мене виганяєте? Так. Так, все. Окей.